Свято наближається. Від сьогодні в Україні стартує продаж новорічних ялинок. Як повідомили у Державному лісному агентстві, цього року середня реалізаційна ціна новорічної ялинки – 105 гривень за штуку. Це дорожче, ніж торік на 30 гривень. Хай там як, на ринках сосни та ялинки точно коштуватимуть у кілька разів більше. Приміром, на столичних ярмарках за метрову проситимуть до 200 гривень, за двометрову – 400. І хоч грудень лише розпочався, українці придбали вже майже 50 тисяч дерев. Загалом планують продати 500 000. Де саме будуть ялинкові точки і коли кожне місто вирішуватиме самостійно, столичні ж ярмарки з продажу натуральних хвойних працюватимуть з 15 грудня до Нового року. Водночас поліція не радить рубати ялинки незаконно, бо штраф набагато більший, ніж її офіційна вартість. І ще нагадаю, що головна новорічна різдвяна локація на Софійській площі у Києві цього року буде присвячена Різдвяній Дивоночі.